Женева, Швейцарія. Тут, в аеропорту Женеви, вже більше року стоять і нікуди не літають одразу два приватні літаки, безпосередньо пов'язані з повномасштабним російським вторгненням. Цим бортом Gulfstream G550 до повномасштабного вторгнення користувався самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко та його старший син Віктор. За повідомленнями ЗМІ, придбано джет у 2019 році за $60 мільйонів. Борт навіть перефарбували у кольори білоруського прапора. Ось цей Gulfstream у 2020 році здійснив посадку в аеропорту Мінська. А нині він вже 1,5 роки стоїть тут у Женеві, щоправда, вже із зафарбованим бортовим номером. Сусід Лукашенка по неволі теж Gulfstream із зафарбованим бортовим номером, яким користувався Тарас Козак, найближчий соратник кума президента Росії Володимира Путіна Віктора Медведчука, народний депутат України від опозиційної платформи «За життя», який наразі переховується в Росії. У 2018 році саме Козака серед пасажирів цього літака неодноразово фіксували журналісти програми «Схеми» у київському аеропорту Жуляни. Борт Козака потрапив під українські санкції на початку 2021 року за перельоти до Москви. Далі літак змінив бортовий номер і навіть був недопущений Службою безпеки України в український повітряний простір. Але найцікавіше навіть не те, що борт Козака застряг у Женеві, а те, що інший борт, яким користувався Тарас Козак, продовжує сюди безперешкодно літати. 20 березня 2023 року. З естонської столиці міста Таллін до Женеви прилетів приватний літак Embraer Legacy. До повномасштабного вторгнення Росії борт регулярно відвідував Москву і навіть Київ. Ось, наприклад, перельоти літака у грудні 2021 року. Це перельоти у лютому, а це перельоти літака від 24 лютого 2022 року, дня повномасштабного вторгнення. Останній переліт з Москви борт здійснив 26 лютого на третій день російського наступу. У 2021 році журналісти програми «Схеми» повідомляли, що саме цей літак використовував для перельотів з України до Росії той самий соратник Медведчука Тарас Козак. Після того, як ось цей літак Козака потрапив під санкції РНБО. Спільно з Козаком тоді літав і інший народний депутат від ОПЗЖ, колишній заступник генпрокурора часів Януковича Ренат Кузьмін, який, як і Козак, втік з України. Одним із власників літака тоді ЗМІ називали Миколу Вороб'я, білоруського олігарха з найближчого оточення самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, який перебуває під санкціями Європейського Союзу.
Але як літак кремлівських бізнесменів на другому році повномасштабної війни безперешкодно потрапляє до Женеви? Відповісти на це питання допоможе пасажир літака. Це естонський підприємець Олексій Чулєц. Чулєц – давній партнер того самого лукашенківського гаманця Миколи Вороб'я. На початку 2022 року білоруські журналісти-розслідувачі розповіли, як саме Чулєц допомагає обходити санкції та продавати білоруську нафту до Європейського Союзу. Алексей Чулєц уваходзіць у Савет Мерктранс, а раней ён быў саўладальнікам гэтай кампаніі праз эстонскі холдинг Baltic Sea Banking. А Миколай Воробей звязаны з Мерктранс праз падкантрольную яму кампанію Белкастранс. Сам Чулєц тоді заперечив подібну співпрацю, але як тоді зараз Чулєц пояснить спільне користування одним літаком з Тарасом Козаком та Миколою Вороб'єм. Літаком, який чомусь і досі не арештований. – 25 травня 2020 року. Москва, Росія. На цьому відео у московський аеропорт Внуково заходить на посадку літак «Бомбард'єр Глобал» вартістю близько $50 мільйонів. За інформацією джерел «Української правди» в авіаційній сфері, борт належить російському олігарху Дмитру Помпянському, заслуженому металургу Росії. Предусмотреть инструмент нотификации, уполномачивания, который позволит наделить правом сертификации продукции в стратегически важных отраслях. Сложно, да? Дима, не надо мной смеются. Надо мной? Помпянський був серед тих олігархів, які прийшли на зустріч до Путіна у перший день повномасштабного вторгнення. І наразі мільярдер і його син перебувають під санкціями Європейського Союзу. І саме тому цілком логічно припустити, що ось таке відео, на якому приватний борт олігарха вилітає з однієї з країн Європи, після вторгнення Росії в Україну вже неможливо зняти. – 1 травня 2023 року. Ніцца, Франція. А це через 1,5 роки від повномасштабного вторгнення Росії цей самий літак, щоправда вже перефарбований, стоїть в аеропорту Кот-д'Азур. Напевне, борт арештований, подумали ви. Але цей приватний борт, яким користувався російський олігарх, як зрештою й інші, просто чекає на пасажирів. А за кілька днів спокійно залишає Лазурний берег і летить не куди-небудь, а до Сполучених Штатів Америки. Як це можливо, можна визначити лише відстеживши історію літака за допомогою публічних онлайн-радарів до повномасштабного вторгнення та після. 1 грудня 2021 року літак здійснює переліт Москва-Мале, Мальдіви. Наступного дня повертається до Москви. 8 грудня борт з Москви вилітає в Сочі із зупинкою у Волгограді.
13 грудня літак з Москви летить у Швейцарію до Женеви, де мешкає син Помпянського. А 15 грудня повертається до Москви. 21 грудня одним днем літак здійснює переліт Москва, Санкт-Петербург, Москва. 30 грудня літак з Москви прямує на новорічні свята на Карибські острови. А 10 січня вже 22-го року повертається з Карибів до Москви. 23 лютого, за день до повномасштабного вторгнення, борт Помпянського одним днем здійснює переліт з Москви до Мілана і назад. Тобто на момент російського наступу літак завбачливо залишається у Росії, а не у Європі. 28 лютого, на 4-й день повномасштабної війни, борт Помпянського, як і більшість врятованих джетів російських еліт, переганяють до Дубая. В Дубаї літак ховається майже 3 місяці і лише 17 травня вилітає з Об'єднаних Арабських Еміратів до Великобританії в Лондон. Далі на цілих 5 місяців борт застряє у Великобританії. В цей час 20 липня здійснює переліт на британський острів Гернсі, який використовується для реєстрації офшорів і трастів. 26 жовтня літак здійснює переліт до США. І далі борт починає, як і до повномасштабного вторгнення, вільно пересуватись цивілізованим світом, що дає підстави вважати, що переліт на острів Гернсі міг здійснюватися саме з метою перереєстрації літака та приховування справжніх власників. Відповідно до даних відкритих джерел, у грудні 22-го року літак міняє бортовий номер і замість ОЄ LDR стає ОЄ LIT. І саме тому літак, пов'язаний з Помпянським, за кілька днів вільно повертається до Ніцци. На російських спеціалізованих сайтах можна знайти інформацію, що літак не тільки уникнув санкцій, а й наразі здається в оренду. Серед пасажирів джету ми не помітили росіян, а це означає, що цілком можливий варіант, що європейські або американські громадяни винаймають чартер, навіть не підозрюючи, із ким саме він пов'язаний і звідки саме прилетів до вільного світу. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Наступний борт має стосунок до не менш цікавого діяча путінського режиму. Його не так просто зловити в Європі, але якщо у російського олігарха є літак, то рано чи пізно він прилетить на Лазурний берег. Це із Лондона до Ніцци прилетів літак, який, за інформацією джерел УП в авіаційній сфері, належав Едуарду Худайнатову, колишньому першому віце-президенту державного нафтового гіганта «Роснефті» і наразі одному з російських нафтових мільярдерів. На общу суму порядка 7 мільярдів рублів. Худайнатов вже не один десяток років заробляє завдяки корумпованому путінському режиму, хоча починав з відкриття супермаркетів в Росії у 90-ті, західних супермаркетів. 11 сентября 1995 года в городе открылся первый супермаркет. Попрошу вас, пожалуйста, не толпитесь. Давайте наведем эту красоту. Щоправда, відтоді ставлення до Заходу в Росії змінилось. Коллективный Запад пытается расколоть наше общество. Але літак Худайнатова так і тягне до колективного Заходу, хоча якщо відстежити його маршрути до повномасштабного вторгнення, то він більше любив Росію.
13 грудня 2021 року літак Худайнатова повертається із Сочі до Москви. 15 грудня з Москви вилітає до Мілану. Наступного дня летить до Женеви і повертається до Москви. 15 січня вже 22-го року переліт Зальцбург-Москва. 19 лютого борт Худайнатова із Гельсінки, Фінляндія, летить до столиці Росії. 20 лютого, за 4 дні до повномасштабного вторгнення, літак одним днем літає із Москви до Сочі і назад. 21 лютого джет з Москви вилітає до Гельсінки, де і зустрічає російське вторгнення в Україну. У аеропорту фінської столиці борт зависає на 9 місяців і лише 26 листопада Худайнатов переганяє літак до Швейцарії, місто Базель. У Швейцарії літак знову зависає, цього разу на 4 місяці, а 9 березня здійснює переліт до Ніцци і відтоді знову починає курсувати цивілізованим світом. 22 березня, прилітаючи із Дубая до Лондона, 23 квітня Ніцца – Тель-Авів і наступного дня повертається до Ніцци. Приналежність літака до російського олігарха видають постійні щотижневі перельоти до Дубая, нового місця проживання російських еліт. Хронологія подій може свідчити про те, що у швейцарському Базелі Худайнатов міг перереєструвати борт, сховавши справжнього власника. Бо наразі борт олігарха на другому році повномасштабної війни літає так, наче до 24 лютого. Ніцца, Франція. Перечекав турбулентність і повернувся до звичних маршрутів іще один літак – приватний Боїнг 737. Належить літак російському банкіру Рустему Терегулову. І до повномасштабного вторгнення Росії цей борт також любив злети і посадки у Європі. – 3 грудня літак здійснив переліт із хорватської Пули до Москви. 23 грудня 2021 року борт одним днем літає з Москви до Женеви і повертається назад. Перельоти літака свідчать про те, що базовим аеропортом для Терегулова є саме Москва. Так, наприклад, на новорічні свята борт літає з Москви до столиці Малайзії Куала-Лумпур. Майже за 2 тижні до повномасштабного вторгнення борт вилітає з Москви до Риги, де він перебуває протягом наступних 9 місяців. У березні, через місяць після початку повномасштабної війни, Терегулов виставляє літак на продаж. І лише 14 листопада, через 9 місяців, з Ризького аеропорту до Швейцарії вилітає цей самий літак, але вже перереєстрований з британського острова Мен у Люксембурзі. І далі борт починає постійно літати Європейським Союзом і наразі здається в оренду як чартер. Зараз борт, яким користувався Терегулов, як і 2 попередні літаки, регулярно можна помітити в аеропорту Ніцци на Лазуровому березі Франції. Но проблема абсолютно не в этом, а, повторю, в том, что многие из таких людей по своей сути ментально находятся именно там, а не здесь, не с нашим народом, не с Россией. Это и есть, по их мнению,
по их мнению, признак принадлежности к высшей касте, к высшей расе. Подобные люди готовы и мать родную продать, только бы им разрешили сидеть в прихожей у этой самой высшей касты.